Так, всем здравствуйте. Сегодня у нас 30-10. Їдемо по Швейцарії на Готардо, на Балерну. Проїхали Цюріх. Вчора цілий вечір чи цілий день і на гараж дзвонив, і своєму менеджеру. Напарник мені передав машину. Я позавчора йому дзвонив, кажу, що за херня, кажу, вправо руль веде. І руль сміщений, виходить, постійно в движенні вліво. Постійно держиш в напряженні. Тільки чуть-чуть пускаєш, чуть-чуть перерозслабляєш руки і моментально скидує на обочину. В гараж позвонив. Каже, сфотографіруй на планшет резину. Вони там побачать, що з резиною. Це резина в тебе. Ну, дійсно, я там сфотографував. Там права полоска, з правої сторони полоска йде по кантику. Прям по окантовці, там де шипи. І там стрілочка така. І вона вже затерта. Вже наполовину стерта. Вже, ну, тої стрілочки, маленькі такі стрілочки, коло стрілочки, по ободку, по кругу йде. Її там практично... Ну, вже ще видно, ну вже почти не видно. А з другої сторони на міліметрів 5, напевно, більше. В общем, зараз попробую вже виїхати напряму та покажу. Та чуть-чуть підрослабив і мене вправо у носа. В общем, якщо видно, це ми зараз йдемо по прямій, і в мене руль постійно сміщений, отак я його держу, зусиллям держу. Зараз чуть-чуть припускаю, і мене, як бачите, понесло в сторону. Буквально секунда, і я вже все, в сторону уходить. І в руках мелке дребіжання йде. Ну, то є це факт, ну, правильно він на гаражі сказав, що це більше всього, що резина. То з лівої сторони лучший скат, хоча протектор вроді є, все, а от бочина, угли затерті, виходить. Є там стрілочка, де по окантовці, вже теж підтерта і практично не видно. Може стану потім та сніму відео, подивимося. В общем, вчора менеджеру що з резину, я ще не вирішила. На гараж кажу, ті кажуть, бери в напарника координати. Там через Карлсруе, там наша ця, їдьте туди, типа. Своєму менеджеру, менеджер, это не так просто все делается, это надо согласовать, это надо подстроить, выстроить, и пошла и поехала. Начала мне там рассказывать химини кури, мотрені яйця. В общем, якось так. Напарнику кажу, він каже, те, вже три водителя перед тобою, вже казали, долажували, ніхто нічого. І я долажував на гараж, і нічого. Ну, він зараз якраз змінився. А мій менеджер дзвонить, і я ж йому кажу, що там з резиною. А чому твій сменщик нічого не говорив? Чому тільки от зараз він від'їздив, все хорошо, а от у тебе вже їхати не можеш? Кажу, откуда я знаю, що там у нього, як він там їхав, не їхав. Я говорю, що проблема є, от така, і все. Ну, в общем, короче, рішають, не знаю, скільки вони ще будуть рішати. Сьогодні у нас 30-10.
А другий, у нас виходить дві машини тут ходять на лінії. А другий, що зараз робить тут водитель, і каже, він тільки буквально на СТО на сервісі був. Три неділі чи скільки назад, каже. І ніхто нічого не це, каже. І він ось зараз його теж в Швейцарії на 100 євро за таку ж саму похожу. На тільки, правда, це було на прицепі в нього. Чуть-чуть подношений ободочок. Полоска. Йому виписали штраф 100 євро. Мандат. Все, і він сам своїх оплатив. Кажу, а як же ж гараж, те все. Ну, каже, це мій косяк. Я прозівав, треба було дивитися. Якби я доложив гараж, тоді б да, а так. Ну і погнали його. І то погнали, як погнали. Скріпа зубами, він там теж вибивав, що він штрафи платить, заморитись і так далі. Ну, в общем, погнали, зробили. І то гараж там, він каже, розказував, приїхав туди. Там що-то в очередь, короче, не сразу його ділили. Гараж каже, якщо до вечора будеш бачити по обстановці, що немає ніякого движення, то есть, що тобі... Блядь, що за яма? Оце да, попалась перша яма. То каже, уїжджай, їдь далі. Каже, піпець, приїхав, каже, на куди, блядь, а потім... Потому що твій менеджер кипішує. Таке робить воно, піна з рота летить і так далі. От такі ось камери. Мене одна, кстати, щелкнула. Була раз тут в Швейцарії, я на обгон йшов, запрещений обгон для грузовиків, і там 13 кілометрів, а я проїхав знак, короче, забувся, що я його це не брати внимання. І, в общем, обганяв впереді йдущу. Ну, як обганяв? По автобану ж на втору полосу вийшов. І мене щелкнула камера. Я вже з ним зрівнявся, і мене щелкнуло. Ладно, якось так. Їдемо далі. Буду виключати.